Незабаром паркуватись поблизу залізничного вокзалу можна буде лише за гроші. Паркування буде 2 гривні. Одна із компаній, яка стала переможцем аукціону, проведеного Хмельницькою міською радою наприкінці минулого року на благоустрій цієї території, уже фактично завершує свої роботи. Щоправда, благоустрій відклали на сам кінець. Поки що добудовують лише стоянку. Кажуть, що вже найближчим часом біля залізничного вокзалу усе нагадуватиме не що-небудь, а Європу. Ми йдемо до Європи, маємо зробити гарно, щоб люди приїжджали і бачили наше лице міста, щоб було вбиралось тут, був гарний Богдан Хмельницький, щоб воно освітлювалось тут все. Було чистенько, поставимо тут везде газончики, красиво, що було, щоб люди приїхали і побачили, яке в наше місто. Відповідно до угоди з міською радою компанія зобов'язується облагородити цю територію. Місто ж, так би мовити, взамін віддає цю ділянку в оренду підприємцеві. Каже, що стоянка запрацює уже з наступного тижня. Тут ніхто не убирав раніше, тут завжди було куча мусора, куча стаканчиків, а тут, як ви бачите, тут дуже багато людей. Ми маємо це все очистити, зробити гарно. Відповідно до правил паркування транспортних засобів, затверджених Кабінетом міністрів, водії повинні сплачувати за послугу паркування лише у безготівковій формі за допомогою паркувальних талонів. Однак до цього часу в багатьох містах парковки належним чином так і не облаштовані. У Хмельницькому платні автостоянки розташовуються на окремих частинах вулиць Грушевського, Соборної, Проскурівської, на проспекті Миру, Львівському шосе, а незабаром і на привокзальній площі. Для того, щоб встановити принаймні по одному паркомату на кожному з майданчиків, потрібно щонайменше 600 тисяч гривень. Вартість одного пристрою сягає понад 100 тисяч гривень. Крім того, правила передбачають, що стоянки обов'язково повинні бути обладнані паркоматами у розрахунку не менше як один автомат на 20 місць для паркування. Звісно, такі кошти з міського бюджету – це розкіш, тому залучення інвестора стало, схоже, дійсно єдиним вірним рішенням.